Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російський диктатор Володимир Путін привернув увагу користувачів соціальних мереж після того, як на його руках помітили проколоті вени. Під час зустрічі з білоруським диктатором Олександром Лукашенком, повідомляє Daily Express, у мережі почали робити припущення щодо того, що хворий Путін. Люди приписують йому діагнози, починаючи від раку та закінчуючи хворобою Паркінсона. Один з користувачів X, колишній Twitter, зазначив, що у Путіна помітили кровоносні судини, які мають дивний колір. Водночас інший додав, що це схоже на рубці від внутрішньовеносних ін'єкцій, які могли робити російському диктатору, щоб лікувати рак. Проте дехто заперечує хвороби Путіна та пояснює стан рук диктатора звичайною старістю. Коли ви стаєте старшими, ваша шкіра стоншується і втрачає еластичність, і роблячи вени більш помітними. Крім того, з віком клапани у ваших венах слабшуються, може призвести до того, що кров накопичується у ваших венах протягом більш тривалого періоду часу. Це збільшує вену, написав один із користувачів X. В той же час журналіст та телеведучий Савік Шустер запевняє, що російський диктатор Володимир Путін дуже хворий. Відео, в якому Шустер переконує очільник Кремля, не доживе до кінця року, оприлюднила головна редакторка видання «Гордон» Леся Бацман. Путін не доживе до кінця цього року, це сказав консиліум лікарів і сказав це прямо Путіну. Останній консиліум був кілька днів тому, і лікарі навіть були здивовані, що він ще живий. Взагалі-то він навіть жовтень не повинен пережити, видав Шустер. При цьому журналіст не каже, звідки він дізнався про загадковий консиліум, але згадує, що професор Соловей повідомив, Путін відмовився від усіх окультурних і містичних обрядів, бо це марно, з цим не погоджується Максакова, екс-депутатка Російської Держдуми від путінської партії «Єдина Росія», яка вже 7 років живе в Україні. Оперна співачка Марія Максакова розповіла, що вплив шаманів на президента РФ Путіна. За словами колишньої депутатки, чинний президент Росії тяжіє до містичного мислення і дуже легко вірить в ефективність шаманських обрядів. Судячи з численних повідомлень, вони проводили шаманські обряди на Горбатій горі з Шойгу, однаковим костюмчиках. Там, кажуть, навіть спалили кілька верблюдів, що Путін не втратив залишки свого здоров'я, розповіла вона. Максакова також зауважила, що Путіна справді налякав свого часу похід якутського шамана Олександра Габишева на Москву, який обіцяв вигнати демонів господаря Кремля, мовляв, саме тому його затримали силовики і після суду запроторили до психіатричної лікарні. У нього, шамана Габишева, було досить багато однодумців. Він сказав, що в будь-якому випадку дійде, але до нього застосували методи каральної психіатрії. Йому закрили, йому не дають наблизитися до Кремля. Раніше до російського Ростова-на-Дону привезли бурятських шаманів для проведення обрядів з російськими окупантами, щоб захистити їх від пускових установок «Хімарс», тому все реально. Путін дійсно вірить в це. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!